Сервопривід від деревообробного фреза. Масивний радіатор, вже почищений. Пристрій старий, як дідько. Не стартував блок живлення, є палені деталі. Перш за все, що хотілося б показати, це термосенсор цікавий. Токін OHD3-100M. Є два типи даних термосенсорів. Бачу подібні перший раз. M і Break. M від слова make – зробити, нормально розімкнути, який при підйомі температури замикається. І break – обірвати, зламати, який обриває зв'язок, контакт при перевищенні температури. По суті, це є гіркон з термозалежними магнітами. Досить цікава конструкція, я бачу таке вперше. Ну, надіюсь, і не побачу, бо досить складно. Тепер це все робиться простіше, контролюється процесором. Сама плата, класичний сервопривід, панель керування, колодки підключення, силовий блок зарядки конденсаторів накопичувальних, нічого особливого. Все на дискреті, логічні елементи, силовий модуль трьохфазного, трьохфазний міст, діодний міст, випрямляч. І особливість. Особливість, з якою стикнувся теж вперше, раніше ще таких блоків не зустрічав. Виявляється, колись були популярні. Живить ту всю січкарню імпульсний блок живлення на автогенераторній схемі на одному транзисторі. Всього-навсього один транзистор забезпечує раз, два, три, чотири, п'ять чи шість напруг на виході в імпульсному режимі. Автогенерація, частота задається конденсатором. Досить така стабільна, але ненадійна схема, тому що дуже чутлива до вхідної напруги і її перепадів. Що дивно, вийшов з ладу від старості. Вже якийсь діду сюди лазив паяльником, дещо познаходив, але зробити не змогли, привезли мені. Суть проблеми – висох електроліт, збільшились пульсації, почав перегріватися стабілітрон. Розполовинився в прямому значенні слова, блок живлення пішов в рознос, коротнув лінійний стабілізатор і відповідно погоріло все єдині фільми. Відремонтував, вмикаємо, дивимося, що з цього вийшло. Є, засвітилася лампочка, точніше індикатор, світлодіод, бас, це є мережа, не бачить лінії зв'язку зі станком управління і ран, що все в порядку решті. При відключенні живлення бачимо індикатор LV, low voltage, падає в аварію і все. Оскільки ремонтувати хотіли не станок, а саму плату, плата відремонтована, на станку клієнт буде розбиратися сам, далі не мої проблеми. Такий раритетний сервопривід. А ось ще один частотник, більш традиційного вигляду. Хітачі. Запускається, на виході має імпульси на двох фазах, на третій немає нічого. Історія в нього цікава. Стрільнув електроліт. Куліби не поміняли, але після цього він не працює. Вміняний електроліт на соплях. Основна причина в силовому модулі, який розпаяний знизу прохідної плати. Добратися до модуля не проблема. Проблема в тому, що тут не видно. Може буде видно, напевно не буде видно. Нижній модуль, де імпульсний блок живлення, повністю залитий твердою епоксидкою. Тобто роздовбати силовий модуль з керуванням так, щоб його не пошкодити, шансів майже немає. Оскільки частотник не є високовартісним, власник прийняв рішення його не пробувати ремонтувати. Добра ковиряти не дали, на жаль, не покажу вам, як воно виглядає всередині. В загальному воно складається з кількох плат. Плата індикації зовнішніх зв'язків на шлейфі, перехідна плата з конекторами, блоком заряду конденсатора і електролітом. Захисти варистори стоять, іскрогасні конденсатори, а вся електроніка керування, імпульсний блок живлення і силова частина залиті епоксидкою у вигляді модуля, котрий ось тут пластиком захищений, кріпиться на алюмінієвий радіатор. Сьогодні явно день частотників.
Під шумок покажу ще один варіант. Теж доволі старий, але хороший був частотник. Хто виробник, зараз може й не згадаю. Кришку я вже пластикову викинув, бо його списали на деталі. Маємо плату індикацій і комунікацій з оптичними розв'язочками. Маємо плату з імпульсним блоком живлення, блоком зарядки конденсаторів. Тут же вона влупила по всіх параметрах, нема живого місця. Постріляли шунти, мікросхеми з дірками. Нижче йде плата розкачки драйверів силового блоку, драйвера сили з гібридкою ще якоюсь клемною коробкою. Плати спаяні між собою, ну, але це все розпаюється при потребі. На щастя, тут нічого не залите епоксидкою і є добре ремонтопридатним, за винятком моменту, що силова зборка все ж таки є в вигляді ось такого шоколадкоподібного блоку. Далі її ковиряти сенсу немає. Коштує вона як половина вживаного частотника. Їде з Китаю, відповідно, ніяких гарантій. І враховуючи, що вона точно пробита і пробита маса елементів по керуванню, ремонтувати такий частотник просто немає сенсу. Надто великі ризики і немає вихлопу. Відповідно, списали на деталі. Вентилятор зйомний, щоб можна було продути, почистити. От такі вони сервоприводи частотні.